Це світлина сучасної київської підземки, а це світлина 60-х років минулого століття. Об'єднує їх не те, що метрополітен значно спростив життя киян, а те, що першочергово метро будували як сховище від можливих авіа чи навіть ядерних ударів. А тепер по порядку. У Києві споруджується метро. Післявоєнний Київ, 6 листопада 1960 року. Урочисте відкриття першої черги метро з 5 станцій в Урядовому кварталі. Нові станції – Вокзальна, Університет, Хрещатик, Арсенальна та Дніпро. Перший офіційний рейс здійснив киянин Іван Виноградов. Цікаво, що Москва мала іншу кандидатуру російського машиніста Олексія Сімагіна. Київський метрополітен став першим у радянській Україні, третім в СРСР після московського та ленінградського і 14-м у Європі. Метро у Києві хотіли побудувати ще на початку 20-го століття, однак тоді завадили війни. Вже у 1945-му з'явився новий проект із трьома лініями, які існують і донині. До початку 60-х років метробудівці встигли спорудити лише 5 станцій сучасної червоної гілки, а все через важкопрохідний ґрунт, де мала розташовуватись Арсенальна. Зараз вона найглибша в світі станція підземки глибиною у майже 106 метрів. Метро є не лише в столиці, але й у Харкові та Дніпрі. Воно значно молодше за столичне, та нині усі підземні станції виконують роль укриттів. До речі, варварські ракетні обстріли українських міст, які здійснює держава-терорист Росія від самісінького початку широкомасштабної війни, порівнюють із бомбардуванням гітлерівською авіацією території Великої Британії за часів Другої світової. Британці так само ховалися у першому на той час у світі лондонському метро, як українці в метрополітенах Києва, Харкова і Дніпра. В перші місяці потужного бомбардування Великої Британії на постійній основі в метро Лондона ночували близько 30 тисяч людей, тоді як у київському – близько 15 тисяч. Спали на підлозі платформ, сидячи, лежачи, хто як, або у вагонах поїздів, які зупинялися на ніч. Траплялося і таке, що в українських підземках з'являлося нове життя. Під час атак ті, хто перебував у метро, молилися, співали. Щоб відволіктися, читали книги і грали в ігри, а хтось навпаки – оновлював стрічку новин, телефонував своїм близьким і рідним. Коли сили оборони відігнали росіян від околиць Києва, Харкова та Дніпропетровщини, кількість людей у метро почала зменшуватися. Нині метрополітени України продовжують використовуватися як укриття під час російських обстрілів, як спосіб для пересування, а іноді для проведення концертів чи інших культурних заходів.